виводиш всередину, всередину квітки, виводиш сюди. І ось так, бачиш? Спочатку ми зі стрічки вирізали невеличкі пелюсточки, склавши їх разом і трошечки припалили біля свічечки, щоб воно не розлізалося. Вирізали чорний кружечок і просто склали форму блискучою стороною зверху і почали зшивати зі зворотньої сторони. Виходить тебе чи не дуже? Розказує. Не дуже. Перший раз я не дуже знаю. У мене тут різні чуть пелюстки, не виходить. Ми всі знаємо, що червоний мак – це квітка пам'яті, да? І ми вирішили сьогодні зробити мак червоний. Надалі ми йдемо в парк Жовтневий, ми зберемо там ветеранів, і дітки особисто подарують їм. Взагалі в нас сьогодні 35 ветеранів ми запросили, вони обов'язково прийдуть, і ми хочемо їм подарувати, для того, щоб вони бачили, що діти знають, розуміють і вміють своїми руками особисто зробити червоні маки. І сьогодні це їхня перша квітка, яку вони зробили своїми руками. Як бачите, успіхи є? Я думаю, що є, їм це сподобалося, і надалі ми будемо практикувати на слідуючий рік.